27 квітня, понеділок, в ефірі програма «Час». До вашої уваги інформаційний підсумок доби. Сьогодні у випуску ви почуєте про таке. Гуманітарна допомога, захист для медиків. Загадкове озеро, Синевир без відвідувачів. Карантин не для всіх, робота ринків та окремих магазинів. Судова охорона, особливості роботи. На Закарпатті зафіксовано 375 випадків COVID-19. Про це свідчать дані Закарпатського обласного центру громадського здоров'я станом на 9 годину 27 квітня. Протягом минулої доби, 26 квітня, за екстреною медичною допомогою звернулося 366 осіб, із них 12 з ознаками гострої пневмонії, 13 із підозрою на COVID-19, повідомила директор департаменту охорони здоров'я Закарпатської ОДА Єлизавета Біров. 46 особам підтверджено діагноз COVID-19, із них 13 – медичні працівники. Загалом по області станом на 9 ранку 375 хворим встановлено діагноз COVID-19. Із них 89 – медичні працівники та 16 дітей. Проведено 2057 досліджень на полімеразну ланцюгову реакцію. За минулу добу не зареєстровано летальних випадків із діагнозом COVID-19. Однак вранці 27 квітня помер один хворий із встановленим діагнозом COVID-19. Загалом в Україні на коронавірус підтвердили у 9009 людей. Сьогодні вночі близько 3 години ранку помер ще один чоловік, хворий на коронавірус. Про це повідомив директор Центру легеневих хвороб в Ужгороді Василь Скрип. Далі пряма мова. Хворий з Виноградівського району, йому 52 роки, поступив до нас 23 числа. 27-го, о 3 годині, він помер. Діагноз коронавірусна інфекція, основний, ускладнений пневмонією. Хворий був у надзвичайно важкому стані. І на превеликий жаль, ми справитися з цим хворим не змогли. Бо у нього було багато супутніх хвороб. Багато супутніх хвороб, він був дуже важкий соматично. Він поступив до нас у лежачому стані, і хворий був носілочний. Він поступив до нас практично бездвижний. У нього була досить серйозна супутня патологія. У обласній інфекційній лікарні вже другий місяць медики рятують пацієнтів від COVID-19. На щастя, тут жоден медичний працівник не захворів на коронавірус. Про забезпечення та умови для їх роботи – далі у сюжеті. Обласна інфекційна лікарня другий місяць приймає пацієнтів із COVID-19. За цей час жоден медичний працівник не захворів на коронавірус. Аналізи методом ПЛР працівникам проводять регулярно. Ми захищені, маємо рукавиці, маємо костюми одноразові, маємо маски, респіратори класу FFP2, FFP3. Вони у нас є. Наразі в лікарні перебуває 40 пацієнтів із підтвердженням COVID-19, семеро з підозрою. Олексій Петров, голова обласної адміністрації, подякував медикам за їх роботу. А в обласній клінічній лікарні імені Новака на кінець тижня перебувало 27 пацієнтів із COVID-19. Зміна медиків тут триває 7 днів, за цей час вони не виходять із приміщення. Головний лікар Юрій Яцина запевняє, що наразі заклад забезпечений засобами захисту для медиків. 23 квітня прем'єр Шмигаль, заступник керівника Офісу президента Сергій Трофимов та голова Закарпатської адміністрації Олексій Петров передали лікарні засоби захисту. 930 костюмів біозахисту, 1000 медичних масок, FFP2, 80 пар бахіл. Наразі засоби захисту зберігають на складі лікарні. Ну, маємо, зробимо все найскоріше, щоб ви гроші отримали додаткові. В квітні з вами розрахувалися. Дякую. Дуже дякуємо вам за роботу, за вашу героїчну працю. Дякуємо. Щастить всіх благом. Дякую. Гуманітарну допомогу для боротьби з епідемією коронавірусу отримало Закарпаття у рамках міжнародної співпраці Угорщини та України. Така співпраця між країнами-сусідками налагодилася завдяки зустрічі міністрів закордонних справ. Петерс Ярто і Дмитро Кулеба змогли після обговорення всіх важливих моментів дійти згоди щодо умов отримання допомоги та інших питань. Детальніше про гуманітарний вантаж – Ірина Ковальчук. Маски, захисні костюми, шапки, бахіли, окуляри, рукавички, щитки для обличчя та дезінфекційні засоби. Гуманітарний вантаж вагою 8,5 тонн на загальну суму 63 мільйони форентів прибув на Закарпаття. Допомога стане у пригоді медзакладам, які приймають хворих на коронавірус, а також поліції, рятувальникам та іншим службам краю. Мені здається, це абсолютно природно, коли під час епідемії сусідні держави так гарно співпрацюють. Ми бачимо, що між нашими країнами також є дуже тісна співпраця між різними органами. Від радно, що міністри закордонних
закордонних справ Петер Сієрто і Дмитро Кулеба змогли зустрітись і обговорити всі важливі питання, аби у більшості з них дійти згоди. Дві країни домовились, що в межах своїх повноважень Закарпатська обласна адміністрація може приймати гуманітарні вантажі до 3 тонн, тому ми можемо в цих рамках надавати гуманітарну допомогу. Усі засоби індивідуального захисту будуть розподілені за участі голови Закарпатської ОДА між 17 лікарнями та службами краю за необхідності. Ця допомога якраз надійшла, повністю забезпечує всі потреби області приблизно на місяць-півтори. Якщо цього буде недостатньо, ми готові й надалі розглянути можливість гуманітарної допомоги. Генеральний консул Генерального консульства Угорщини у місті Ужгород Йожеф Бугайла запевнив, що Угорщина буде допомагати Україні і Закарпаттю, зокрема. Така тісна співпраця у гуманітарній сфері буде продовжуватися при необхідності і надалі. У Міністерстві охорони здоров'я вирішують, як використовувати тести імуноферментного аналізу на виявлення антитіл, у тому числі українського виробництва. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов на брифінгу 27 квітня. ІФА-тести виявляють антитіла, присутні у крові людини, яка перехворіла коронавірусною хворобою. Порівнюючи з іншими захворюваннями, ми можемо вважати, що людина, в якої є антитіла, має відповідний імунітет і не є вразливою до COVID-19. Ми розглядаємо використання ІФА-тестів, але в який спосіб будемо це робити – визначимося на цьому тижні. Глава міністерства зазначив, що перевагу будуть віддавати тестам вітчизняного виробництва. Крім того, Максим Степанов додав, що золотим стандартом виявлення COVID-19 є ПЛР-тести. В Україні почалося виробництво вітчизняних тестів для діагностики коронавірусу методом полімеразної ланцюгової реакції. Про це під час наради за участі президента Володимира Зеленського заявив секретар Координаційної ради із протидії поширенню COVID-19 Кирило Тимошенко. Як ми й обіцяли кілька тижнів тому, в Україні почалося виробництво ПЛР-тестів. Сьогодні ми отримали першу партію – це 200 тисяч тестів. На вихідних їх мають доставити по областях до спеціальних лабораторій, розповів він. Тимошенко також додав, що цього тижня очікується ще майже 400 тисяч таких тестів. Я вважаю, що це дуже хороший крок, коли Україна отримала вітчизняні ПЛР-тести. Не закуповує їх у Китаї або Кореї, а проводити діагностику саме українським ПЛР-тестами, зазначив він. І далі ще про одну подію, яку ми не могли оминути у випуску від 27 квітня. COVID-19 виявили у працівників станції екстреної медичної допомоги Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги. Із 25 працівників, які вже пройшли тестування методом ПЛР, у 16 діагноз підтвердився. Також COVID-19 виявлено у 3 контактних осіб, про це повідомили у Мукачівській міській раді. Сьогодні комісією ТЕБ і НС було прийнято рішення вжити негайно усі необхідні заходи для локалізації осередка захворювання та недопущення поширення коронавірусної інфекції на території Мукачівської ОТГ. Всіх працівників буде протестовано методом ПЛР і до роботи будуть допускатися лише здорові працівники. Поки не будуть відомі результати досліджень, станцію швидкої медичної допомоги тимчасово зачинено. Керівництво Закарпатського територіального центру екстреної медичної допомоги доручено забезпечити надання невідкладної медичної допомоги місцевим жителям. Коли у всій державі епіцентри працюють, у Мукачеві їх вирішують закрити. Коли всюди карантин, у Мукачеві відкривають ряд об'єктів, у тому числі і ринки. Яка ситуація у місті зараз та про заяви міського голови, які суперечать ряду постанов, у наступному сюжеті. Поширення COVID-19 – проблема, яка торкнулась кожної країни, міста та села. Мукачево не виняток. Саме тут діагностували перший випадок захворювання на Закарпатті. Зараз статистика також не тішить. Щодня фіксують нові випадки. Одна людина вже померла. Тим часом днями міський голова Мукачева оприлюднив своє бачення виходу з карантину. Андрій Балого запропонував уряду поступово відмовлятись від тотальної заборони на економічну активність бізнесу та переходити на ризик-орієнтовну модель карантинних обмежень, за прикладом деяких країн Європи та Азії. Варто додати, минулого тижня, попри розпорядження уряду щодо карантинних обмежень, у Мукачеві дозволили працювати магазинам власним рішенням місцеві органи самоврядування. Тим часом жителі міста переконані, поки захворюваність не піде на спад, карантин повинен тривати. Не варто. Поки карантин є карантин, ну що зробимо? Раз ми на карантині, ми просто всієї інформації не маємо, що у нас робиться в країні. От якби реально всі знали, проінформовані були, скільки в нас хворих і скільки померло на цей коронавірус. Я думаю, що поки що людям то не потрібно. Потрібно в першу чергу, щоб була їжа, хімія, то теж потрібна. А речі, я думаю, зносимо те, що є. Треба доносити те, що є. Тепер не такий час, щоб тратити на такі вещі кошти. В першу чергу послуги, їжа, щоб була. Полегшення чекаємо, щоб можна було з дітками вийти трішки погуляти чи в парк, чи кудись, але я знаю, ці магазини, я думаю, що не мають смисла.
для відкриття? Я думаю, що поки що ще рано. Якщо кожну сутку нам кажуть зводка, що нові по 400 з чим-то хворих проявлено, то я думаю, що ще зарано. І люди би мали ходити у масках, а не такої, як зараз ходять, а на підбородники кладе. Каже, вона не хвора. А звідки ти знаєш? Ти що, робила тест? Напередодні в уряді дали доручення розібратись ситуацією, чому в Мукачівській ОТГ нівелюють постанови, які вищі за рішення місцевих органів влади. Законодавча база чітко говорить, що карантин є обов'язковим для виконання всіма. Якщо хтось послаблює умови карантину, це робота до правоохоронних органів. Тому я звертаюся до новопризначеного голови обласної державної адміністрації перепровірити ці факти. І в разі, якщо вони такі будуть виявлені, треба звертатись до правоохоронних органів, які повинні вживати і відкривати кримінальні справи. Також переконані мукачівці, місцева влада повинна виконувати розпорядження з Києва, а не діяти на власний розсуд. Нагадаємо, уряд ще у середині березня виніс постанову про суворі карантинні заходи, за недотримання яких чималі штрафи та кримінальна відповідальність за поширення коронавірусної інфекції. До Києва, до Кабміну. Бо ці місцеві, кожен із свої таракани має в голові. Для всіх однаково Київ. А місцева влада має контролювати, а не просто відсиджуватися. Карантинних заходів повинні дотримуватись усі без винятку, адже розпорядження однакове для всіх, як для пересічних закарпатців, так і для органів місцевого самоврядування, переконаний Іван Білащинець. Законопослушні люди і законопослушні українці, ми повинні дотримуватися тих вимог, які сьогодні пропонує нам держава. Поряд з тим, треба розуміти, що не тільки прості люди повинні дотримуватися законів і норм, які приймаються державними чиновниками, повинні в першу чергу дотримуватися і чиновники, які працюють у межах місцевого самоврядування. Ще одне незрозуміле для багатьох містян рішення під час поширення небезпечної інфекції – ліквідація відділу охорони здоров'я Мукачівської міської ради. Ні з того, ні з цього ми бачимо, не знаючи причини, звільняється головний лікар, звільняється його заступники, звільняється керівник відділу охорони здоров'я, а через певний період, 2-3 тижні, прийнято рішення сесії ліквідувати такий структурний підрозділ, як відділ охорони здоров'я. У цей період, я думаю, це неправильний хід, але якщо навіть було висказано мером, що це необхідність для зекономлення бюджетних коштів для фінансування того відділу, то я думаю, що краще би він подумав, як би зекономити ці кошти на захмарних виплатах заробітної плати працівникам міськвиконкому. Я думаю, що це й показує нам, людям, що наша влада сьогодні думає не за людей, а думає за рейтинги, за ті майбутні вибори, які, я думаю, відбудуться в кінці жовтня, на початку листопада у місцеві ради, і думає для того, щоб знову прийти до влади і знову діяти так, як вони, в принципі, привикли. Тож дивна виходить ситуація. У всій країні ринки закриті, в Мукачеві їх відкривають. Коли у всій державі епіцентри працюють, у Мукачеві їх вирішують закрити. Правда, зараз ще й обмежили туди в'їзд, і паркуватись доводиться біля всім відомого супермаркету. Мукачевці не розуміють, невже над ними вирішили просто провести експеримент. І задаються питанням, в той час як місцеві слуги народу сесії проводять у театрі з дотриманням усіх вимог для своєї власної безпеки, над пересічними жителями у владі ставлять експерименти. Дозвіл на роботу ринків та магазинів у Мукачеві викликав соціальний резонанс. Одні люди проти, адже карантин і правила однакові для всіх. Інші кажуть, треба працювати, аби прогодувати сім'ї і не втратити бізнес. Тим часом кількість хворих на коронавірус зростає. Лідерами за їх кількістю залишаються міста Ужгород та Мукачево. Скупчення людей, зокрема під час закупок, поширенню інфекції лише сприяє. Чи працюють ринки та торгівля в Ужгороді та як сприймають це закарпатці, дізнавалася Ірина Ковальчук. Центральний ринок Ужгорода на вулиці Курятовича закритий, всі магазини також, крім тих, яким дозволено торгувати харчами та засобами гігієни, також аптеки. Я думаю, так. Тому що людям подобається безпека. Я вважаю так, що це круто. Я думаю, що добре, але якщо можна, ми відкрити. Зараз треба сидіти, а нічого нема. От я ходив 3 дні і тільки сьогодні купив. Так що не дуже зручно. Ну, напевно, правильно так, щоб люди не стикалися, не пересікалися. Треба захищати себе. Здоровому можна все перетерпіти, хворому важко.
Така ж ситуація на ринку Білочка в рядах. Всі торгові точки зачинені, продають лише городину та продукти. Ну то, що такі з промисловими товарами закриті, я думаю, що це правильно, ринки. А в магазинах, де дотримуються всіх вимог карантину, там має бути відкрито, тому що життя продовжується. Ну, надіємося, що чим скоріше ми подолаємо коронавірус, тим скоріше ми станемо в русло звичайне, яке воно має бути. Я рахую, що треба дотримуватись, але прийшла весна, треба і обновки дітям, і собі купляти. Через те треба чим скоріше подолати коронавірус і купляти необхідні речі. Та треба людям щось з'їсти, ні, купляти. Не закрити, не добре. Людям треба щось працювати, ні, якісь гроші заробляти, дітей кормити, сім'ю. Попри неоднозначне ставлення ужгородців до призупинення роботи ринків та торгівлі, вони не працюватимуть до кінця карантину. Сьогодні відбулося позачергове засідання комісії з техногенної екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій, на якому було прийнято рішення про рекомендацію керівникам ринків про призупинення їхньої діяльності до 11 травня у зв'язку з збільшенням кількості захворювань на коронавірусну інфекцію. Це відповідно до рекомендації Міністерства охорони здоров'я, головного санітарного лікаря та робочої наради в Кабінеті міністрів України. Такі ж рішення прийняли органи місцевого самоврядування у всіх населених пунктах Закарпаття. Єдине місто, де дозволили працювати ринками і закладам торгівлі під час карантину, це Мукачево. Варто додати, темпи збільшення кількості хворих ростуть щодня. Лідерами статистики епідемії коронавірусу в краї міста Ужгород та Мукачево. А скупчення людей, зокрема, під час закупівель цьому лише сприяє. Сьогодні на об'їзній поблизу Хуста водіям доводилося стояти у заторі по кілька годин. Дорога була перекрита. Про причини – у наступному сюжеті. В Хусті підприємці через закриття ринків перекрили дорогу. Люди вимагали від міської влади дозволити торгувати, адже залишилися без роботи, а відповідно без грошей. Вимушена акція, тому що ми банкроти вже практично, розумієте, так як є. Це всі підприємці зібралися, це вже вимушено, ми прийшли, тому що нам вже нікуди діватися, розумієте, все. Ми все стомили вдома вже сидіти, кулько мож. Раз сказали до 24-го, тепер до 11-го, дали ще на місяць не буде, а бізнес стоїть, податки плати. Страйкували люди близько 4 годин, кожні 10 хвилин пропускали кілька автомобілів. Проте затори утворилися на кілька кілометрів. Зрештою, до мітингерів вийшов представник міської ради. Зі слів підприємців, в середу роботу ринків їм пообіцяли відновити. Ми вимагали цього, щоб нас відкрили з завтрашнього дня, відкривають нас тільки з середи. Хуський міський голова каже, що надіслав листи і в Кабмін, і президенту з проханням послабити обмеження, але швидше, ніж в середу, рішення не буде. Ми зараз звертаємося до Кабміну, сьогодні ж підуть листи і до президента для того, щоб вирішити питання пом'якшення цієї ситуації. Я вважаю, якщо керівник ринку бере на себе відповідальність, що буде 3 метри відстань один від одного, будуть дезінфікуючі засоби, будуть приймати по 10 чоловік, буде встановлено чергування, тому, очевидно, треба буде йти на таку вимушену міру, оскільки я розумію тих людей, які виростили ту цибулину, редиску, інші продукти, які хочуть робити, заробляти якусь копійку. Надіюся, я переконаний в тому, що в середу відбудеться засідання Кабінету міністрів, де будуть пом'якшені всі варіанти для торгівців на харчових, продуктових ринках. Нетривалий буревій, який пронісся територією Закарпатської області, в суботу завдав великої шкоди. У Іршаві повалені рекламні щити, дерева, зруйновані дахи на міському центрі позашкільної освіти, ліцеї, реанімаційному та пологовому відділеннях ЦРЛ та житлових будинках. Над пологовим відділенням Іршавської районної лікарні вітер зніс 200 квадратних метрів покрівлі, над реанімаційним відділенням – 100 квадратних метрів. 120 метрів квадратних даху вітер зніс над архівним відділом Іршавської РДА. Також пошкоджено покрівлі над школами у селах Сільце, Горбок, Воловиця, Дубрівка, інформує Закарпатська ОДА. У Мукачеві вітер зривав великі дерева з корінням. Одне із них впало на огорожу греко-католицького Успенського собору. У селі Боржавське Виноградівського району понищені теплиці. Після обідньої пори 25 квітня на території Закарпатської області спостерігалось погіршення погодних умов у вигляді порубчастого вітру, а також дощу. Внаслідок цього відбулось знеструмлення ряду населених пунктів на території Хуського, Берегівського, Сваляського, Заршанського, також Виноградівського районів і падіння дерев на проїжджі частини автошляхів краю. На щастя, це відбулось без негативних наслідків. Громадян або транспортних засобів внаслідок негоди не постраждало. На місцях працювали аварійні бригади РЕМ
Тож вже о 15 годині 26 квітня електропостачання було відновлено у всіх населених пунктах. Наразі світло є у всіх мешканців Закарпатської області. Окрім того, залучалися і рятувальники, вони розпилювали дерева, які падали на автошляхи. Загалом було розпилено 13 дерев і усунено з місць їх падіння. Транспортних засобів вони не пошкодили. Окрім того, зараз буде засідати комісія технічно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій щодо ситуації із пошкодженням покрівель об'єктів соціальної інфраструктури Шевського району. І у подальшому буде визначено загальну суму збитків, які нанесені негодою. Результати щоденної праці фермерів краю – овочі та рослини можуть бути зруйновані вмить через примхи погоди, як і сталося у цю суботу на Виноградівщині. Величезних збитків зазнали фермери сіл Теково та Приборжавське. Тут буря зруйнувала насаджень та парникових укріплень на величезні суми коштів. Потужність суботнього буревія була настільки високою, що позносила і дахи будинків. ДТП на Закарпатті. Рятувальникам довелося витягувати пасажира із розтрощеного автомобіля. Аварія сталася сьогодні, 27 квітня, вночі о 2:35 на ділянці дороги між селами Іза та Кошельово-Хустського району. Як повідомляє управління ДСНС Закарпаття, водій автомобіля марки ВАЗ з'їхав у кювет і перекинувся. У авто разом із ним знаходилася ще одна людина. Через те, що авто перекинулося, пасажир опинився заблокований всередині. На місце було викликано рятувальників 10-ї державної пожежно-рятувальної частини. Чоловіка витягли за допомогою гідравлічного інструменту. Чоловіків передали лікарям, вони отримали різного роду травми. Згодом їх доправили до Хустської центральної районної лікарні. У Мукачеві п'яний водій скоїв ДТП та втік. Учора близько 19:30 екіпажу патрульних надійшов виклик про те, що у Мукачеві водій автомобіля Volkswagen допустив зіткнення з автомобілем «Шкода» та поїхав з місця автопригоди. Патрульні одразу передали орієнтування іншим екіпажам. Втікача вдалося відшукати на вулиці Берегівська об'їзна. Під час спілкування із ним патрульні помітили ознаки алкогольного сп'яніння. Водій погодився пройти відповідний огляд на приладі Драгер. Результат – 1,67 проміле. Тож у підсумку патрульні склали на водія ряд адміністративних матеріалів. Зокрема, протоколи за частиною 1 статті 130 керування транспортним засобом у стані сп'яніння, стаття 124 скоєння ДТП та стаття 122/4 залишення місця ДТП, інформує патрульна поліція Закарпатської області. Попри карантин, територіальне управління служби судової охорони у Закарпатській області несе службу у повній мірі. В Ужгородському міськрайонному суді відвідувачів оглядають та вимірюють їм температуру при вході. Більше про роботу судової охорони далі. Понад сотні відвідувачів та більше 200 справ щодня розглядають в Ужгородському міськрайонному суді під захистом служби судової охорони. Двоє жінок та троє чоловіків з дотриманням вимог карантину в такому складі щодня тут працюють співробітники судової охорони. Під час розгляду резонансних справ ще є з підкріпленням. Основна наша функція – це забезпечення безпеки всіх учасників судового процесу. Охорона суддів, території суду, підтримання правопорядку в самому суді. Дівчата ведуть статистику, записують відвідувачів, перевіряють необхідність їхнього перебування на території суду. Крім того, ми міряємо температуру всіх відвідувачів. Ми ще перевіряємо, щоб люди проходили на територію в приміщення суду без заборонених предметів, до яких відносяться колючі, ріжучі предмети, газові балончики, предмети, які зовнішнім виглядом імітують зброю, гучномовці, все те, що в приміщенні суду, в принципі, не потрібно. Для забезпечення охорони та підтримання громадського порядку в судах в Україні створили службу судової охорони рік тому, 4 квітня 2019 року, згідно вимог закону про статус суддів і судоустрій. В Закарпатті територіальне управління запрацювало в серпні минулого року. Основними завданнями служби судової охорони є охорона та підтримання громадського порядку в судах, забезпечення безпеки суддів, працівників суду, а також учасників судового процесу в суді, припинення проявів неповаги до суду, забезпечення охорони приміщень суду. 5 суддів та 2 органів і установ системи правосуддя, які розміщені в 8 адміністративних будівлях Закарпаття, наразі обслуговують співробітники територіального управління краю. У планах розвитку служби судової охорони до 2022 року взяти під охорону всі 16 суддів та 2 органів, а це 20 будівель системи правосуддя області.
Офіцер Хустського відділу поліції попався на хабарі. У прокуратурі Закарпаття зазначають, що поліцейський просив 12 тисяч гривень від місцевого підприємця за нескладання адмінпротоколу через продаж алкоголю неповнолітнім. Відкрито провадження за частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України. Правоохоронця затримано у порядку статті 208 КПК України. Зараз вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру та обрання запобіжного заходу. У вересні наступного навчального року у всіх школах буде передбачено так зване коригуюче навчання. Вчителі пройдуть із учнями матеріал, вивчення якого припало на карантин, повідомила виконувачка обов'язків міністра освіти і науки Любомира Манзі. За словами очільниці МОН, навчальний рік у школах у дистанційній формі має завершитися у кінці травня. У червні точно не буде навчального процесу, буде закінчення навчального року, оформлення шкільних документів. МОН рекомендувала зберегти звичну структуру навчального року. Навчальний процес у закладах освіти закінчувався в останній тиждень травня. Так і цього року. Уроки з використанням дистанційних технологій будуть відбуватися до кінця травня, заявила вона. Без відвідувачів та від цього ще більш загадкове. Озеро Синевир через карантинні обмеження зараз не приймає туристів, яких зазвичай у цю пору тут хоч і відбавляй. Однак після зняття обмежень, переконані працівники НПП Синевир, ситуація зміниться. Як нині виглядає морське око, дивіться далі. Повне повінця. Так зараз виглядає найбільше високогірне озеро Карпат. У цю пору площа водного дзеркала досягає свого максимуму, адже навесні стрімкі потоки несуть сюди талі води прямо з гірських вершин. Зазвичай озеро всі звикли бачити з острівком посередині, але коли ранньою весною, коли в горах зазимує багато снігу чи коли паде багато дощів, тоді острівок затоплюється. І зараз якраз такий період, коли його майже не видно. Все під водою. Площа озера десь приблизно 7 гектарів. Тобто, що літом 4, то весною вже 7. Та от побачити морське око таким повноводним мало хто зможе. Натопів туристів, яких зазвичай тут хоч відбавляй, зараз не зустріти. Торгівельні ятки порожні, автентичні тутешні корчми зачинені. Раніше так тихо і порожньо на озері Синевир бувало хіба що 7 ранку. Зараз тут так кожен день, ось уже понад місяць. А все через карантинні обмеження. На карантині зараз і решта туристичних об'єктів Національного природного парку Синевир. Наразі відвідування озера Синевир та реабілітаційного центру бурих ведмедів, таких найбільш популярних місць серед туристів, не здійснюється зі зрозумілих причин. Ми сподіваємося, що після закінчення карантину все буде відновлено так, як зазвичай було. А зазвичай було так, що особливо активний туристичний сезон припадав на першу декаду травня. Цього року цей туристичний сезон не відбудеться, але після закінчення карантину ми сподіваємося, що туристи знову поїдуть в національний парк, але вже з врахуванням того, що буде безпечно відвідувати такі місця. Зазвичай травень місяць і початок. Це у нас є початок туристичного сезону, на який покладають дуже великі надії і власники садиб, і готелів, і колиб. Але в зв'язку з такою ситуацією все зараз закрито. І багато є туристів, що дзвонять, але туристи це є приватні, які хочуть, на травень відмінили всі, але от на липень, на серпень люди хочуть приїхати, відпочити сім'ями, приватним автотранспортом. То такі туристи постійно віддзвонюють. І цікавляться тим, чим можна буде приїхати. Що стосується операторів, туристичних агенцій, людей, які приїжджають великими автобусами, організаторів турів, то зараз від них, як кажуть, немає ніяких замовлень. Все, що було, поскасовували. Тож, поки унікальні природні пам'ятки відпочивають від надокучливих туристів, ліси та озера вбирають енергію землі, щоб згодом знову віддати її сповна. Закарпатські лікарі зняли мотиваційний ролик із протидії коронавірусу. Відеоролик дає декілька позитивних хвилин серед тієї важкої праці, яку виконують медики. До речі, саме у цих лікарів сьогодні завершується семиденна зміна. Низький уклін і подяка медсестрам, лікарям, санітаркам, кожній бригаді, кожному воїну, який іде сміливо, ризикуючи своїм життям. Ви наші ангели, наша надія, наша впевненість у завтрашньому дні. Від усієї душі бажаю кожному з вас залишатися такими ж життєрадісними, як на даному відео, оптимістичними, витривалими та сильними. Йдеться у дописі. На цьому у мене все. Вже завтра ви дізнаєтеся про таке. Наслідки негоди – знищений врожай. Ведмеді на карантині. Тваринам краще без людей.
ставлю крапку у сьогоднішньому випуску новин. Бажаю вам гарного настрою та мисліть позитивно. Залишайтеся вдома та довіряйте лише перевіреним новинним джерелам. Бувайте!